Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити невеликий огляд різдвяних іграшок. Розумію, дещо незвично для червня, але тільки-но я зробила відео про в'язану сніжинку, у якому розповідала, що маю традицію розпочинати в'язати іграшки до Різдва саме у червні, як мені написала дівчина з Чехії, яка так само, як і я, вірить, що до Нового року у нас все обов'язково налагодиться. І написала вона мені з проханням зв'язати великий комплект різдвяних іграшок. Тож, сьогодні хочу показати вам деякі з них. І напишіть, будь ласка, у коментарях, які вам подобаються найбільше. Їх ми з вами обов'язково пов'яжемо разом. Першим хочу показати одну зі своїх найулюбленіших іграшок. Ось таке маленьке пінгвінятко. Цей пінгвінчик виходить зовсім різним, в залежності від того, з якої пряжі його в'язати. Я в'язала із вовни, і з бавовни. Саме цей пінгвінчик зв'язаний з пряжі Gazal Wool Baby, або Baby Wool, не пам'ятаю точно. І основа голови зв'язана з Gazal Baby Cotton. Також у ньому є і муліне для вишивки. Саме з муліне я в'яжу ось такі маленькі лапки. Подивіться тоді, які вони акуратні виходять. Ось цей дзьобик і вишиті очі також нитками муліне. Аксесуари зв'язані з мохеру, невагомого, дуже м'якенького. Це Alize Kids мохер. І бубончик з Yarnart джинсу, також вишиті рисочки на шапочці. Шапочка і шарфик знімаються, і пінгвінятка можна вдягти й у літній образ. Але саме ось у такому зимовому він виглядає найніжніше. І ось такий милий виходить. На цього пінгвінчика в мене вже є на каналі майстер-клас. Окремо на пінгвінчика, окремо на шапочку і шарфик. Посилання я залишу в описі до цього відео. Далі покажу вам ось таких двох малюків. Ведмедика і зайчик. Якщо ви вже в'язали за моїми майстер-класами, то, напевно, ви впізнаєте схему песика, тигренятка, зайчика з високими вушками. Це саме та схема, але трохи змінені деталі і додала ось такі різдвяні шапочки. У ведмедика шапочка знімається і це стає універсальна іграшка для гри. У зайчика шапочка пришита, бо саме з таким варіантом вушок без шапочки він вже виглядає не дуже. Тож, шапочка тут невід'ємна частина його образу. Ось такі бубончики і край шапочки зв'язані з Alize Softie. Якщо в'язати великі деталі, то, звісно, з цією пряжею не дуже зручно працювати, але для ось таких маленьких вона і виглядає дуже добре, і в'язати не складно. Тож, якщо ви в'язали вже песика, ви зможете і самі зробити таких звіряток. Якщо ж ні, можемо і на них зробити окремі майстер-класи. І обов'язково зроблю майстер-клас на шапочку. Далі покажу вам ось такого ведмедика. Ось такий кумедний, повненький. Наче готовий до зимової сплячки. Він в'яжеться трохи не так, як ми зазвичай з вами в'яжемо іграшки. Окремо тіло, окремо голову. Ні. Цей ведмедик зв'язаний повністю одним в'язаним полотном, починаючи з ніжок. Тобто спочатку в'яжеться одна ніжка, потім інша. Потім вони поєднуються у тулуб, в'яжуться знизу вгору, в'язуються ручки і потім йде перехід кольору і одразу в'яжеться голова, пришиваються вушко і ось тут
вже верхівка закривається голочкою, тобто пришивних деталей у цьому ведмедику майже немає, тільки мордочка і вушка. Зв'язаний він повністю з пряжі Yarnart Jeans. Ось такі вишиті сердечка в нього на светрику. І ось такі деталі, як косички на краях одягу, вони додають також цікавого виду цій іграшці. Очі – це намистинки 4 мм, і носик, як і в пінгвінятка, вишитий нитками муліне. І покажу вам сьогодні ще одну іграшку. Це ось така ялинка. Вона з підвісом, тобто це ялинка на ялинку. З першого погляду вона здається дуже простою, але при її в'язанні є маленькі хитрощі, які допомагають зробити все швидше. Усі деталі в'язані, тут пришивається тільки верхівка. Усе інше ми працюємо голкою мінімально і більше в'яжемо. Зв'язана ця ялинка основа з Yarnart джинсу, а ось ці прикраси ялинкові з Gazal Baby Cotton. Ось такі в мене поки що різдвяні іграшки. Вони будуть ще збільшуватися, їх колекція. І по мірі в'язання буду вам показувати новенькі. Напишіть, будь ласка, які вам сподобалися найбільше. Дякую за перегляд і на все добре!